І повертаємося до головної теми сьогодні. Турне президента України Володимира Зеленського західноєвропейськими скандинавськими країнами. І, власне, про результати візитів президента до Данії, Швеції та Нідерландів поговоримо зараз із Ігорем Жовкою, заступником керівника Офісу президента України. Пане Ігорю, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, дуже цікаво, ми ставимо це питання майже всім, хто дотичний чи знає щось про візит. А я би попросив вас насамперед оцінити результати, якщо можна так сказати, на тепер візиту турне президента Зеленського. Ну, дивіться, на сьогоднішній день це вже три країни, і в кожній з цих країн передумовою цього успішності цього візиту є тема озброї, конкретного виду озброєння, починаючи навіть зі Швеції. Ми говорили про те, що Швеція може і повинна надати Україні літаки Gripen, які поряд з F-16 є доволі ефективними платформами для того, щоб допомагати Україні панувати у небі, і для того, щоб допомагати Україні захищати своє небо, працюючи як і протиповітряна оборона проти російських крилатих ракет, проти дронів і подібної зрази, яка несеться над нашими головами. Тому в Швеції доволі продуктивно поговорили про це питання, так само, як, до речі, і про інші дуже важливі шведські види озброєння, наприклад, такі як бронетранспортери СВ-90, які вже на сьогоднішній день успішно зарекомендували себе на полі бою в Україні, використовуються нашими конкретними бригадами, але нам потрібно ще. Тут, до речі, місточок до тих країн, які президент відвідав наступними, Данію і Нідерланди. Ці країни також свого часу приєдналися до так званої коаліції СВ-90, і в цих країнах ми також говорили про ці машини. Але, безумовно, Данія, Нідерланди сьогодні зробили проривне рішення на рівні урядів, на рівні керівництва обох урядів. Сказано не лише про конкретні кількості постачання машини F-16, не лише дано офіційний старт навчанням українських пілотів, бо в Швеції йдеться поки що лише про тестування відповідних машин нашими пілотами. В Данії і в Нідерландах йдеться про, власне, початок навчання. І це чітка передумова, швидкість цього навчання. Від швидкості цього навчання залежить швидкість постачання. В Нідерландах було чітко сказано, що конкретна кількість машин, 42 машини будуть поставлені тоді, коли успішно завершиться навчання. Данія пішла ще далі і говорила вже про ту кількість F-16, які можуть поставлені бути навіть до кінця цього року, якщо цитувати прем'єр-міністра. Важко переоцінити успішність цього результату. Це поряд з іншими результатами, про які ми говорили на візиті, але, безумовно, ці три країни прийшли під знаком коаліції літаків, коаліції повітряного щита. Бо ми не можемо говорити лише про F-16, знову ж таки, в Швеції це також Gripeni, і шведи трошки ображаються, коли говорять лише про F-16. Але, безумовно, Україна не може збирати весь авіапарк Європи і світу. Нам потрібно буде максимум 2-3 типи літаків, які дуже швидко опанують наші пілоти, і які будуть захищати українське небо, українських громадян вже найближчим часом. Окрім суто захисту українського неба, наскільки потужний імпульс нададуть літаки, винищувачі контрнаступу України? Подивіться, це платформа, яка багатофункціональна. Вона дійсно може і захищати небо, захищати територію України вглиб, і дійсно допомагати, що називається, прикривати з повітря наших військових. В чому проблема зараз? Знову ж таки, я не претендую на себе брати роль військового експерта, військового аналітика, але дійсно ми програємо небо і під час контрнаступу, і під час подібних наступних операцій, і просто українське небо ще не досить захищене. Тому, знову ж таки, ці машини можуть і захищати небо під час, допомагати нашим солдатам під час контрнаступу, захищати небо в наших містах і брати на себе роль цієї захисту протиповітряної оборони, коли нам її не вистачає. На жаль, ми розуміємо, що нам також не вистачає повністю протиповітряної оборони. Про це також, до речі, говорили у цих країнах. Ці три країни, кожна з них має ті чи інші системи протиповітряної оборони. Швеція, наприклад, виробляє свої власні системи протиповітряної оборони, які не гірші нічим, ніж, наприклад, вже славно змістені німецькі «Іріс-Т». Тому говорили про це також комплексне питання. Ну і хочу сказати, що не лише на цьому зупинялись. Безумовно, говорили про формулу миру. От ми в Копенгагені свого часу були розпочати консультації на рівні
радників з Нацбезпеки, політичних директорів МЗСів. Після цього, ви знаєте, вони були в Джиді, тому сьогодні в Копенгагені з прем'єр-міністркою говорили дуже багато про формулу миру, як Данія може сприяти виконанню конкретних пунктів. Ті ж самі питання піднімали в Нідерландах, ті ж самі питання піднімали і в Швеції. Дуже хочеться, і дуже це реалістично, щоб установчий глобальний саміт формули миру пройшов вже найближчим часом. Ми ставимо собі завдання восени залучення якомога кількості більшої країн. Кожна з цих країн, яку ми відвідали, має свої зв'язки в країнах глобального півдня. Тому кожен з лідерів, з яким спілкувався президент України, взяв на себе зобов'язання залучити тих чи інших лідерів до виконання, до реалізації формули миру президента Зеленського. Пане Ігорю, а щодо проведення наступного саміту миру, а справа в тім, що ще донедавна називалися дві ймовірні, як би мовити, ну, періоди часу, так? Це саміт в Індії, куди нас, зрештою, не запросили. І теж цікава ваша думка щодо, що нам сказали, що нам дали зрозуміти, чи не зрозуміли нас. І друге, це чергова сесія Генеральної асамблеї ООН. Тобто, наскільки зрозуміло, Індія випала. А чи залишається ймовірність побачити наступний саміт миру під час сесії Генеральної асамблеї ООН? Ну, мені особисто, наприклад, не так зрозуміло, як вам, що Індія випала. Ви знаєте, в дипломатії такий принцип: ніколи не говори ніколи, never say never. Ми працюємо з індійською стороною над залученням в тому чи іншому форматі України до участі в саміті G20. На цьому я поки що поставлю три крапки. Що стосується Генасамблеї ООН, так, це хороший майданчик для того, щоб провести глобальний саміт формули миру. Але дивіться, ну, по нашому аналізу, ми будемо аналізувати, чи всі ті лідери, які необхідні Україні для цього саміту, передусім лідери глобального півдня, будуть особисто брати участь у Нью-Йорку. Адже не секрет, що не всі країни беруть участь на рівні лідерів, відповідно, президентів або прем'єр-міністрів. Хтось надсилає міністрів закордонних справ, хтось ще нижчий рівень, хтось взагалі лишає лише в залі Генасамблеї свого посла чи поспреда, який слухає виступи інших держав. Тому будемо визначатись. Насправді є декілька варіантів, декілька майданчиків проведення такого саміту. Крім того, про який ви говорите, ми говоримо також про можливість проведення такого саміту в одній з країн Європи. Чому б ні? Оскільки ми би говорили про те, що та країна Європи, яка зголоситься провести такий саміт, вона б також могла залучати партнерів з глобального півдня. Знову ж таки, наголошую, в кожній країні Європи є свої зв'язки з тими чи іншими країнами глобального півдня. Тому подивимось, давайте не випереджати події. Ми працюємо на декількох рівнях. Про рівень дипрадників я вам вже сказав. А що тижня в Києві відбувається зустрічі на рівні послів. Остання зустріч позавчора зібрала 63 посли, і керівник Офісу президента України говорив про 8-й пункт формули миру, про екологічні питання. Було б безумовно цікаво слухати позиції таких країн, як Бразилія, наприклад, таких країн, як Німеччина, і наших партнерів, які говорили про реалізацію цього конкретного пункту. Тому працюємо далі. Пане Ігорю, я вам дуже дякую за вашу роботу і за ваш час, який ви нам приділили. Це Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента України. Дякую.